Ну, взагалі, прибирання це саме перше, так. Ми ж маємо прибрати приміщення, можливо, його якось прикрасити. Вологе прибирання ефективне, провітрювання обов'язково приміщення, тому що коли у нас є постійний рух повітря, це зменшує, в принципі, концентрацію різних патогенів. Плюс, ну, бажано, щоб ті гості, які до вас прийшли, вони або перехворіли, або вакциновані були, так? Тобто, щоб вони вам, не дай Боже, не принесли омікрон. І, ну, дотримуватися засобів також індивідуального захисту, тобто антисептичне, миття рук і так далі. Це обов'язково має бути.